Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Політика UA». Гість нашого ефіру – народний депутат України, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення Сергій Каплін. Я вітаю вас в нашій студії. Власне, з вами поговоримо якраз про парламентські аспекти соціальної політики. Якщо говорити саме про це, в контексті роботи комітету, які питання можуть бути винесені на наступних два пленарних тижні? Взагалі, є такий пакет документів, які можуть бути розглянуті? В нашому комітеті відбулися надзвичайно серйозні зміни. Ви знаєте, що я протягом 2 чи 3 тижнів виконую обов'язки керівника комітету. І за цей час ми вже напрацювали те, що мав напрацювати на своїй посаді міністр соціальної політики, прем'єр-міністр країни, інші керівники держави. Це план роботи комітету до кінця скликання. Стратегію, план, нову методологію. І вже за цей короткий час провели кілька серйозних слухань на дуже чутливі теми. Наприклад, теми військових пенсіонерів. Перерахунку пенсій. Саме комітетські військовим, слухання йдеться, безумовно, так? Безумовно, військових пенсіонерів. Створено 4 робочі групи по розслідуванню зловживання з боку Міністерства соціальної політики і можливе розкрадання, ймовірне розкрадання біля 300 мільйонів євро, які ми взяли в кредит в Світовому банку на так звану соціальну модернізацію. Тобто мав би підвищитися соціальний сервіс, але я думаю, ні ви, ні я, ні моя мати, якій сьогодні, до речі, 60 років, я хотів би її, користуючись нагодою, привітати з цим святом, побажати міцного здоров'я, не отримали. І плюс декілька кричущих, справді соціально чутливих питань підняв наш комітет так само в рамках робочих груп. Це є ситуація на Криворізькому металургійному заводі, який зараз називається ArcelorMittal Steel. З виконанням зобов'язань взяти під час приватизації, правильно? Правильно, з виконанням зобов'язань, які взяти під час приватизації, з вимогою підняти мінімальну заробітну, середню заробітну платню на підприємстві. Вона критично низька по галузі, і фактично ті, хто приватизував це підприємство чи купив це підприємство, сьогодні використовують дармовий труд наших з вами співвітчизників, вважаючи їх рабами і кріпаками. Причому, що за цей період загинуло вже біля 40 наших з вами співвітчизників. Окремо, хочу сказати, ми активно почали кампанію по просуванню в парламенті, в залі так званої продовження пенсійної реформи, але не по Реві і Гройсману, а, скажімо так, наш варіант створення другого рівня пенсійного забезпечення. Ми про це говорили з вами на попередній нашій зустрічі. І я отримав просто шквал дзвінків підтримки. Ця тема є актуальною. Я хотів вас просити, аби ми її продовжили якось. Давайте там, на наступному тижні. Зупинимося на окремих питаннях. Я продовжу. Можна я закінчу загальну? Тобто перелік тих акцентів, які ви зробили. Ну і, звичайно, в середу я викликаю частину Кабінету міністрів на комітет. Я хотів би почути дві речі від команди Гройсмана. Перше. Звідки такої сміливості, цинічності і нахабності заявляти, що пенсії і зарплати у цьому кварталі не будуть підвищуватися? Це все на фоні неймовірного росту цін. Друге. Де обіцяна програма соціально-економічної модернізації і соціального розвитку? І третє. Що це за фокуси від Гройсмана, пов'язані з тим, що четвертій частині наших співвітчизників хочуть забрати сьогодні субсидії? Тобто вся ця система їх перерахунку, там, верифікації і так далі, в принципі, націлена на ці задачі. Ну і останнє буквально скажу, просто наш план включає неймовірно масштабну роботу. І сьогодні вже через 3 тижні нашої нової якісної роботи комітету, ми, я думаю, в інформаційному просторі і в робочому режимі вибилися в лідери серед комітетів. Я закінчую. Одне дуже важливе питання. Це наші з вами, і це не можна забувати ні за яких обставин. Це наші з вами переселенці. Сьогодні стоїть гостро питання про виплату пенсій цим людям. А я хочу нагадати, що є поняття міжнародного права і норми, які передбачають, що гроші бабки переселенців – це власність. І ні Гройсман, ні його віце-прем'єри, ні міністр соціальної політики не має права самостійно розпоряджатися долею цих грошей. Вони мають виплачуватися. І треба шукати механізми, яких виплачувати. Я цією темою опікуюсь, буду її так само піднімати. В середу у нас кілька десятків пунктів питань в порядку денному комітету, зокрема звіт по так званим новаціям із субсидіями,
І звіт від уряду з приводу ігнорування вимог всіх без винятку громадян щодо підвищення пенсій і зарплат. Оце той перелік питань, це лише верхівка айсбергу тих питань, які тобто ми очікуємо. Тобто найактуальніше. Перелік завершено, можна ставити питання. Давайте переходимо реально до обговорення тих моментів, які ви назвали, зокрема, і назвали їх серед найважливіших і найактуальніших. Що тісно з пенсіями для військових пенсіонерів? Це питання вже не перший місяць порушується, адже практично цю категорію якось виокремили, зважаючи на те, що їхніми пенсіями, загалом їхнім забезпеченням займається одразу кілька відомств, і вони вийшли за межі пенсійних змін, які відбулися. Що наразі планується і як розглядається? Перше, я хотів би, користуючись нагодою, подякувати голові Верховної Ради Парубію за те, що він фактично створив такий місток між Верховною Радою і нашими організаціями, зокрема організацією «Силовик», яка об'єднує сьогодні всіх військових пенсіонерів. 11 чи 12 категорій. Це і прикордонники, це і СБУшники, це пенсіонери Міністерства внутрішніх справ, пенсіонери Збройних сил України. Це всього майже 600 тисяч співгромадян. Точніше так, 600 тисяч родин. І бо часом вони живуть на ці родини живуть на одну пенсію цього пенсіонера. І окремо хотів би зазначити, що ми добилися у цьому році перерахунку в середньому на 1500 пенсій. Але люди саме не заспокоюються. Цієї категорії? Так. Цих майже 600 тисяч громадян отримало вже перерахунок власних пенсій. Тобто для всіх одноосібно? Ні, там різні цифри, тобто, але в середньому це 1500. Але наша мета чітка, це повний перерахунок. Пенсії мають зрости втричі. Тепер я поясню вдвічі-втричі. Тепер я поясню логіку, якою ми тобто керуємося. Що закладається? Щоб ви розуміли. Значить, ці люди організувалися у єдину організацію, силовик, почесним головою якої є. Я в цьому році обіцяю всім, видам мільйонний членський квиток організації «Силовик». Це всі члени родин цих пенсіонерів, це пенсіонери майже 12 категорій, це осередки в кожній, я, до речі, в кожній області, в кожному великому місті і буде в кожному районі і селі. Я, до речі, на цьому тижні об'їхав 7 областей. Мої колеги на курортах там постять у Фейсбуці фотографії з голими загорілими задами. А у мене, бачите, загоріло чоло, тому що я постійно зустрічався з людьми на вулиці. Ми об'єднували пенсіонерів з державними службовцями, з афганцями і з чорнобильцями. Моя теза проста. Або зараз всі, хто соціально незахищений, об'єднається в єдиний фронт. В єдиний соціальний фронт з метою проведення пенсійної революції. У хорошому розумінні цього слова. Без руїни. І поставив вимогу сьогоднішньому уряду і сьогоднішній коаліції. Хлопці, є норми для виживання людини в світі. І вже окремими світовими організаціями визнано, що той рівень зарплат і той рівень пенсії, який отримує наш простий пенсіонер, незалежно від того, він військовий чи не військовий, звичайний пенсіонер, дорівнюють нормам катувань у концтаборах. Тобто, фактично, людина є предметом геноциду з боку влади. Тобто ось ці подачки, оця так звана соціальна допомога, ця пенсія і зарплата дорівнює стандартам катівного впливу на людину. Давайте не будемо повторюватися. Можна я думку? Нам же ж зараз головне з вами, щоб люди почули рецепт рішень. Тому що у вас тут... От рецепти. Я хотіла якраз почути не емоційні. Дозвольте. Вони не емоційні. Вони абсолютно обґрунтовані. А якраз рішення, яке люди може зараз запропонувати комітет. Я рідко у вас буваю, ви знаєте, але люди дивляться і вони хочуть рецепт. І не треба рецепт. Дуже багато гарно говорячих у нас людей. І Юль, і Ляшків, і Шляшко, кого хочеш. Тому послухайте, зараз я хочу говорити конкретні речі. Я попереджаю сьогодні уряд, користуючись нагодою. Якщо будуть будь-які плани, ініціативи провести закон Реви і забрати у наших пенсіонерів ту форму перерахунку, яку вони вимагають, взяти, переламати їх через коліна, ви отримаєте вірменський сценарій. Отам ніхто не вірив, плювалися в сторону цього Пашиняна, який сьогодні прем'єр-міністр країни. Люди вийшли без будь-якої Америки, без будь-якої руки Москви. Просто люди, вже вони їм все це ось тут поперек горла стало. За підтримки діаспори, у нас теж потужна діаспора, вийшли, перекрили дороги, перекрили аеропорти,
Перекрили готелі, де живуть їхні народні депутати, заблокували Кабмін і Верховну Раду і добилися повного перезавантаження влади. І ніхто навіть не рипнувся після кількох кольорових революцій у всьому світі іти проти людей. І я попереджаю, якщо у цьому році уряд не затягне свої паски, не почне реальний наступ на олігархію, якщо не перекриють горло різним мафіям, від дніпропетровських до вінницьких, львівських, які займаються контрабандою, якщо не перекриють горло Міністерству внутрішніх справ, які курує сьогодні наркоту, які курує сьогодні контрабанду на Сході, які курують проституцію, які курують незаконний обіг зброєю, і не направлять всі гроші, які належать українському народу, простому українцеві, я першим, разом з іншими людьми, як Пашинян у Вірменії, вийду і буду перекривати вулиці. Ми це вже робили. І тільки через перекриття вулиць ми досягли підвищення пенсії військовим пенсіонерам. Сергій Миколаївич, ви зараз пропонуєте саме такий рецепт? Ви знаєте, якби рецепт якби вирішення я був... всіх соціальних проблем через вулицю? Да, я пропоную, тому що я знаю, як у тій кімнаті у Верховній Раді України, яка там збоку від керівника апарату, да? Ще в часи Януковича, пам'ятаєте всі ті події, які там знімалися, коли президент сварився там із Новинським, де збирається еліта обговорювати долю нашої країни. Так коли вони там збираються, я знаю, як вони обговорюють, як убити український народ, да? Як далі продовжувати цей геноцид, як обдурити цього простого роботягу. І я хочу вам сказати, я на стороні роботяги, і я хочу вам сказати, що доки ми всі не об'єднаємося, афганці, чорнобильці, доярки, трактористи, військові пенсіонери, воїни АТО, які повернулися, і не поставимо чітку вимогу суттєвого збільшення соціальної допомоги, пенсій і зарплат, ми з вами так і будемо обслуговувати своїми податками цю владу, наплюватиме з своїх поверхів на нас і на наші протести зверху. Тепер конкретно, чи можна підняти, як ми пропонуємо підняти, наприклад, зарплату. І так невеличкий підґрунтя. Екскурс. Так. Я вам просто вже, ми торкнулися Криворізького металургійного комбінату, я вам просто приведу приклад. Ми в певні часи, коли була реприватизація цього підприємства, подарували індусу Лакшмі Міталу це підприємство. Ми не зовсім подарували, згадаємо історію з їхньою приватизацією. Почекайте. Те, що Рінат Ахмєдов, його спер за мільярд з Пінчуком тоді, здається, за мільярд доларів, да? За мільярд доларів, а іншому продали втричі дорожче, не означає, що ми продали за ту ціну, як за яку він коштував. Далеко не означає. І ми ще прийдемо до влади і перевіримо, де ці бабки. Чому ж ми ці гроші не витратили на дороги, на нові фабрики і заводи? Ви знаєте, на що екологію, сьогодні? Яка від цього на екологію. Так от я хотів вам сказати. Тоді, от вони виробляють продукцію. От припустимо, це їхній виріб, да? Так от тут, коли ми от віддавали, було 13-14% фонду заробітної платні. Розумієте? Оця частина була. Людям нашим віддавали. Сьогодні втричі менше. 6%. Вони використовують рабську працю цих людей. Вони вважають їх кріпаками. Мені вдалося об'єднати профспілки там на підприємстві. Незалежні профспілки. Федерацію профспілок України. Ми поставили, я скажу таке непопулярне слово, але щоб було зрозуміло, раком керівництво сьогодні цього міткомбінату. Індус летить сьогодні сюди до президента і прем'єра, проситься, щоб вони мене вгамували. Тільки я хочу попередити, це не спрацює. Нема такого президента, який може вгамувати моє бажання захистити просто людину. Може навіть звернутися до Папи Римського, і це не допоможе. Далі. Щоб ви розуміли, з мільярда, який заробляється на цьому підприємстві, на нашому, і з нашої сировини, яку він теж використовує, 500 мільйонів іде йому одному в кишеню, 250 мільйонів іде на 28 тисяч співробітників. Скажіть мені, будь ласка, де така несправедливість є ще в цивілізованій країні? Немає, ніде. Тому ми сьогодні почали там про певні процедури профспілкові. Зараз створено відповідну робочу групу з пошуку розв'язання відповідної проблеми. Ми поставили чітку вимогу. 1000 євро – середня зарплата на підприємстві. Це абсолютно реально. І я вам більше скажу. Пристаньте вірити в казки, що роботодавці в цій країні не мають можливості платити гідну зарплату. Тепер, якщо він платить 1000 євро, послухайте, що вам розумна людина каже, 1000 євро зарплатні, це означає, що 22% єдиного соціального внеску йде у пенсійний фонд, з якого
пенсіонери отримують пенсію. Тобто, чим більші зарплати, тим більше відрахунки цих пенсій, зрозуміло, а тепер що говоримо і поповнення про пенсійного пенсії фонду. Тепер говоримо. Тепер другий напрямок. Ми ж вами конкретно говоримо про джерела. Давайте уточнення. Ви хочете сказати, що це такий один із прикладів, який можна застосовувати для того, щоб підвищити соціальні гарантії для громадян. Я вам ще один приклад привожу. Значить, другий приклад. Є законопроект Капліна, який передбачає європейську практику, абсолютно нормальну цивілізовану практику, прогресивного стягнення, прогресивної шкали стягнення єдиного соціального внеску з великих зарплат. Значить, ви отримуєте, скільки ви отримаєте тут? Ну, там, 1010 отримуєте, умовно кажучи, 8. От ви 22% значить, платите у пенсійний фонд. З якого моїй матері платиться, чи там нашим всім батькам, солідарна пенсія. Система, солідарна система. Раз. А тепер сюди запросіть Реву або когось з заступників, вони приходять. Вони отримують 200-300 штук. Да. Так, щоб ви знали, вони оці 22%, які у вас забирають з повної вашої зарплати, щоб годувати наших дорогих пенсіонерів. Так от, з них це стягується тільки до 40 тисяч. З 40 тисяч до 300 ніхто не платить нашим пенсіонерам. А у нас ще є керівник Укрзалізниці, який отримує 1 000 000 гривень в місяць. А у нас ще є керівник Нафтогазу Україні, де захмарні тарифи, які люди не можуть платити, який отримує 3 000 000 гривень. Так от він, негідник, платить тільки 40 тисяч, а від 40 до 3 мільйонів ось такий шиш простим нашим пенсіонерам. Ви розумієте, що такими стихійними набігами... А це не стихійний набіг. Ну, от, дозвольте поставити все таке питання, щоб не перетворити нашу студію в монолог. От я розумію, що проблем дуже багато. Такими стихійними наскоками ми так за 100-річчя й не виправимо цю систему. Потрібна політика соціальна. І якщо говорити про соціальну політику, нам сьогодні потрібно її вибудовувати, не хаотично, точково вирішувати ті чи інші окремі питання. Наскільки ми сьогодні можемо вибудувати системну соціальну політику? Чи можна закладати, якщо ви сказали, ви починаєте працювати по-новому, закладати уже основи на правовому рівні, аби не було цих збоїв і не було таких зрушень? Адже якщо говорити те законодавство, яке ухвалювалося протягом останніх років, ну, я б не сказала, на десятиліть, воно лише було соціальними гарантіями, нам обіцяли, обіцяли, обіцяли. Обіцянки всі виконати сьогодні фізично неможливо. Тому потрібно якось підходити до цього питання системно. От яку систему ви бачите? Супер мудре запитання. Я бачу наступну систему і наступний план боротьби. А комітет, який я очолюю сьогодні, в якому найменша кількість народних депутатів, оце все дзеркало українського парламенту. У бюджетному комітеті їх 40 чоловік, у комітеті з питань, таких важливих питань, як соціальна політика, зайнятість і пенсійне Зайнятість, тобто нові робочі місця, пенсійне забезпечення. Всього шестеро. Найменший за всю історію, за 27 років. І плюс, там немає бютівців жодного, там немає ляшківців жодного. Хто більше всього волає про соціалку на трибуні Верховної Ради? Вони. А працювати в комітет до Капліна? Ні, бо там треба працювати. Бо там треба розбирати ці авгієві конюшні, які влаштували за 27 років. Так от я вам розказую, який план. Звичайно, наші зусилля, вони недостатні для того, щоб перевернути країну. Звичайно, країні потрібна, я скажу відверті речі, справді перезавантаження, модернізація і абсолютно нове керівництво держави. Керівництво, яке поведе країну абсолютно новим курсом. Але цей керівник повинен знати, що він робитиме протягом наступних 20 років щодня. Що він робитиме не для себе. Що він робитиме не для своєї партії. Що він робитиме не для Вашингтона чи для Росії, для Кремля. Що він робитиме для простої людини, для простого українця. Я на 1 травня в рамках нашої демонстрації, де ми зібрали трудящих з усієї країни, презентував свою книгу. Це велика праця, майже 700 сторінок. Називається вона «План президента Капліна за простих людей». Давайте не будемо перетворювати нашу студію в політичні акценти Сергія. В чому Капліна? Тут політика? Я хочу системне бачення. Так це ж системне бачення. Нова конституція, де є всі бажання простих українців. Я хочу, щоб раз в півроку на Олімпійському стадіоні, який вміщає 80 тисяч людей, президент, новий президент країни, Іванов, Петров, Сидоров, Каплін, Порошенко, Тимошенко, Ляшко, звітував перед своїми громадянами. Народне віче. Раз. Пам'ятаєте? Хотіли ж запровадити народне віче, але чомусь забули. Можна я закінчу свою думку? Це перше. Кабінет міністрів, кожен міністр. Але не криками і образами взаємними, як це бував у нас в п'ятницю на Верховній Раді, а через
детальний, ретельний звіт по чіткому плану, який виписаний в моїй книзі. З відповідальністю за невиконання. Безумовно. З коштами, які витрачаються. Відповідальністю. Аудитом, перевіркою НАБУ, перевіркою Генеральної прокуратури, кожного кроку, Рахункової палати. Це перше. Друге. Я пропоную, щоб скоротили кількість народних депутатів до 100. Не тому, що ми щось зекономимо. Ми багато не зекономимо. Але персоналізується відповідальність. Я пропоную, щоб прибрали абсолютно всі привілеї. Я пропоную, щоб прибрали, поки не буде економічного росту, високу зарплату. Я пропоную прибрати посаду прем'єр-міністра і обрати адекватного прем'єра, президента, який буде, як в Америці, головою керівником виконавчої влади. Я пропоную форма управління. Дати новому президенту 5 років, і він за 5 років побудувати державу і передати країну. Добре, дякуємо. В режим парламентської республіки. Ми зараз перетворюємо... Тут є план соціально-економічних політичну програму Сергія Капліна по всім пунктам. Захист дітей війни, військових пенсіонерів. Як створити за наступні 2 роки майже мільйон робочих нових місць. Як повернути всіх дітей за кордон, щоб працювали. Сергій Миколаївич, на жаль, ефірний час завершений. Я розумію, що багато моментів, які ви хотіли ще сказати, але хотілося, щоб ті всі ваші намагання і старання були задіяні саме в парламентській роботі і, зокрема, на тій посаді, яку зараз ви маєте, виконуючи обов'язки соціального комітету. Чому я зараз зловживаю, можливо, своїм там статусом, можливості, часом? І сьогодні, ви знаєте, ще раз наголошую, у мене мама сьогодні 60 років. І, в принципі, я як нормальний син... Ми також вітаємо вашу маму. Я як нормальний син... Хай буде здоровою. Як нормальний син, так, дякую. Мав би поїхати до матері, так. Я запізнюсь на 2 години день народження, поїду зараз в село до своєї матері. І я використовую краплину цього ефіру, бо ви знаєте, мене повністю заблокували на 112 каналі. Нема жодного навіть згадування. Як тільки я виступаю на трибуні Верховної Ради, камера зразу уїжджає на когось там, хтось там в носі ковиряється, показують. Але не тільки Каплін виступає. News One – повне табу. Практично всі канали, майже всі канали, сьогодні 2-3 канали, один з ваших, надають мені таку можливість. І слава Богу, і дякую. Тому я використовую кожну цю хвилинку, яка є у нас, щоб донести людям, що є план порятунку країни. Що можна створювати мільйон робочих місць за 2 роки. Маємо завершувати. Перебираємо ефірний час. Сергій Каплін, народний депутат України, перший заступник голови комітету з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення, був гостем нашого ефіру. Єдине, що я хочу, щоб всі ваші плани, дійсно, плани хороші, принаймні те, що ви озвучуєте, вдалося вам реалізувати по можливості в парламентській своїй діяльності, зокрема в тому комітеті, який ви зараз очолюєте. Я не збираюся ще 5 років наступних сидіти в парламенті і дивитись на те, як вимирав і виїжджав український народ. Якщо в цьому році не буде серйозних змін, я клянусь вам, я беру людей, військових пенсіонерів, пенсіонерок простих, я йду, перекриваю всі дороги Сергій в країні, Каплін, всі аеропорти і змінюємо народний владу. Народний депутат України був гостем нашого ефіру. Дякую вам за увагу до парламентського телеканалу, дякую за те, що нас дивитесь і нам довіряєте. Обов'язково зустрінемось. Будьте здорові.